Кожен футбольний матч – подія у киян. Сьогодні зустріч московської команди «Спартак» з київськими динамівцями. Традиційний обмін привітаннями. Матч судить суддя всесоюзної категорії товариш Латишев. Слідкуйте за грою. У спартаківців біла смужка на майках. У швидкому темпі починається гра. Прориваються до воріт Києва москвичі. Удар відбито. Кияни ведуть контрнаступ. Знову без результатів. Болільники розчаровані. Рахунок нічия 0-0.